Відвідини прикордонної академії Ольга Богомолець розпочала з їдальні. Тут вона поснідала разом із майбутніми захисниками державних кордонів України. А пізніше розповіла, приїхала навчити курсантів головного, як врятувати життя під час бойових дій. 300 цьогорічних випускників академії протягом тижня опановуватимуть ази до лікарської допомоги за стандартами НАТО. Власними навичками з курсантами поділяться волонтери організації «Захист патріотів». Есть аптечка индивидуальная, есть аптечка, рюкзак медика и много других. Мы поговорим об индивидуальной тактической аптечке, о той аптечке, которую боец берет с собой на задание. Что мне должно быть? Зеленка, йод, спирт. В аптечке самое главное, что должно быть, это жгут. Потому что самая популярная причина смерти во всех конфликтах за последние 10 лет – это кровопотеря. А ще як застосовувати герметичні наліпки у разі поранення грудної клітки, вивести зайве повітря з плевральної порожнини, щоб боєць не задихнувся, а головне – не піддатися паніці в бою, де від злагоджених дій військових залежить життя і здоров'я кожного з них і загальний успіх бойової операції. Усі ці знання і практичні навички у теперішній час фактичної війни з Росією для прикордонників на вагу золота. Тільки за цю добу загинуло 12 чоловік, 32 отримали різноманітні поранення. Важкий час, він важкий для всіх. І ми вам дуже дякуємо, ми вам вдячні, що ви при такому щільному графіку Львів, Київ, Житомир, Одеса, ви робите оцю таку добру справу. Тиждень навчання прийомом до лікарської допомоги у прикордонній академії пройде переважно у практичних заняттях. За словами Ольги Богомолець, через те, що Україна не мала практики ведення бойових дій останні десятиліття, військово-медична підготовка майбутніх офіцерів зводилася лише до опанування теоретичних знань. Більшість цих хлопців буде знати, на який час можна накласти джгут, але не буде вміти це зробити, тому що практичні навички, власне, не входили в курс навчання, не було матеріально-технічної бази. І ці стандарти, які сьогодні пропонує НАТО, це елементарні практичні навички. Ви зараз можете подивитися, що вони будуть робити, їм лекції не будуть читати. Кожен з них десятки разів буде одягати лямки на пораненого, буде пробувати перенести свого побратима, буде накладати джгут, буде ставити назальну трубку для того, щоб звільнити дихальні шляхи. На підставі аналізу найбільших причин смертності, які були під час інших війн. Оцей натівський стандарт, такий от тактичної медицини, це один із елементів надання допомоги. І тому ми бачимо, що воно дієве, що воно ефективне, і це рятує життя людей, тому ми його і застосовуємо. А військово-медична підготовка у нас завжди проводилася з усіма, в тому числі з курсантами програми є, в усіх військових частинах. Начмеди частин, вони зобов'язані, вони проводять військово-медичну підготовку з усім персоналом. Програми до лікарської допомоги за натівськими стандартами мають опанувати випускники всіх військових навчальних закладів країни. Протягом місяця 3,5 тисячі майбутніх офіцерів навчатимуться зупиняти кров, звільняти дихання, допомагати при пораненнях в бою. Наразі волонтери організації «Захист патріотів» під патронатом Ольги Богомолець уже поділилися досвідом і знаннями майже з 12 тисячами бійців добровольчих батальйонів Національної гвардії, Служби безпеки і не тільки. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.